Захист теж на м'ячі, на підбиранні зірка. І сейв кіп. Каже, все в межах правил, контратака від зірки. Зірка забуває. Один-нуль, зірка попереду. Ух, ответочка была. Качественный момент у нас один с одним ворота. Зірка в нападі, солодкий под удар и теж непогано. Тупо 100%. Просто вратар. Вот оно. І момент для Валька. 1-1. Ну ж, друзі, 1-1. Я радий, бо я вболіваю за обі з команди сезону. Подача. І Дейк забиває. 2-1, отак от Угольок виходить вперед. Дві хвилини назад Угольок програвав 1-0. Зірка в атаці. Ух, який сейв. Подача. Вище воріт. Вербицький Андрій. Для м'яча.
забуває. Третій удар зірки. І реф зараховує. Забуває, Мальо. Забуває зірка. Удар від Угорька. Капітан зірки Богдан б'є вище воні. І забиває гольок. 4-3 загальний рахунок. Саме гольок виходить у фінал Срібного кубку.